Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пропагандисти стверджують, що українські війська нібито розмістилися в ангарах для зберігання сільськопродукції на Одещині. Атаки в напрямку Тирасполя чекають з 9 на 15 травня. Російські пропагандисти звинувачують Збройні сили України у перекиданні тисячі військових на Одещину для підготовки провокацій проти Придністров'я. Про це повідомило 3 травня джерело російського каналу Russia Today. За версією розміщення, спочатку березня прикордонних населених пунктах Дачне, Кам'янка та Роздільна Одеської області. Місцева влада нібито передавала ангари для зберігання сільськогоспродукції українським військам для розміщення особового складу та техніки. Пропагандисти стверджують, що в ангарах може бути до 4000 військовослужбовців і раз на 2-3 дні вони змінюють місця дислокації. Провокацію та атаки у напрямку Тирасполя варто чекати з 9 по 15 травня, нібито для відволікання російських військ. Другий напрям атаки на 9 травня – це захоплення складів із боєприпасами у придністровському селі Колбасна. Українське військове командування не коментувало припущення російських пропагандистів про атаку на Придністров'я до 9 травня. Варто зазначити, що такі вкиди робило Міністерство оборони Росії напередодні річниці повномасштабної війни в Україні. Тоді окупанти розповідали, що ЗСУ планують переодягатися у форму армії РФ та організувати фейковий наступ на Придністров'я. У провокації, на думку чиновників, мали брати участь і бійці Азова. Найближчим часом київський режим готує збройну провокацію проти ПМР. Як привід для вторгнення планується інсценування нібито наступу російських військ території Придністров'я, стверджували в міністерстві. Нагадаємо, що 24 березня журналісти Defense Romania розповіли про плани Росії пристосувати аеродром під Тирасполем до посадки літаків на ніч. На думку глядачів, Москві не відмовилися від плану висадити десант ЗСРФ на території ПМР. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов у липні минулого року обіцяв допомогти Молдові вигнати російську армію з окупованого Придністров'я. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.